Рік народження Карла Лагерфельда досі залишається таємницею для його друзів і шанувальників. Біографи називають 1933 і 35 роки, а сам дизайнер в одному із інтерв'ю обмовився, що народився 38-го. У всякому разі, вітати Лагерфельда із днем народження не насміються навіть близькі люди. О, ні, не нагадуйте мені про це свято. Я ненавиджу дні народження, весілля, похорони тощо. Усі вони наче відраховують тобі час. Одним роком більше, одним менше. Це жахливо. Дні народження – це жах. Один із найвпливовіших модельєрів світу колись приїхав із Гамбурга до Парижа та почав кар'єру із невдалої колекції для дому моди Жана Пату. Далі була співпраця із Хлоє, Крізія та Фенді, а у 2000-х маестро створив спеціальну колекцію для демократичних брендів H&M і Macy's. Проте в історію моди Лагерфельд увійде як людина, що зробила переворот у домі Шанель. Ось уже 30 років поспіль Карл є креативним директором французької марки. І саме завдяки йому іменитий модний дім набув упізнаваного стилю та досяг надзвичайної популярності. Окрім створення колекцій, дизайнер постійно фотографує для модних видань, колекціонує айподи, володіє книгарнею і видавництвом, а також озвучує відеоігри.